Мистецтво – це постійна спроба конкурувати із красою квітів. І завжди безуспішна. Так казав Марк Шагал, художник, який мав чимало шанувальників і безперечно розумівся на красі. Вітаю вас, ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». 27 вересня 2001 року створено Союз українських квіткарів. І сьогодні ми говоримо про значення квітів у нашому житті. Гості нашої студії – Лариса Клебан та Юрій Буйдін. Юрій Буйдін – завідувач відділу квітниково-декоративних рослин Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка Національної академії наук України, кандидат біологічних наук. Лариса Клебан – ландшафтна дизайнерка, квітникарка. Маловідомі факти про квіти нам розповість журналістка Марія Рильська. Вітаю, Марія. Вітаю вас, яку музику люблять квіти. Що спільного у гладіолуса з мечем? Детальніше про це далі в програмі. Чому ми надаємо квітам особливого значення? В житті потрібно якесь відчуття чогось прекрасного, так? І квіти один із таких поштовхів, щоб отримати відчуття цього прекрасного, якесь естетичне задоволення, якесь натхнення до життя взагалі. Если немножечко отойти от темы, я, допустим, не очень люблю зиму, потому что это холодно, и это отсутствие звуков и красок. Да, когда солнце выходит, мы любуемся искрами снега, но такое... Все монотонное. Да, это вот... И холодное. Застывшее какое-то, спящее. Вот. Летом, в принципе, тоже. Когда пасмурно, нам тоже очень некомфортно. Но как только выходит солнце, освещает, допустим, клумбу, все оживает, и с этими красками мы получаем массу эмоций. Вот эти вот как раз, я тоже повторюсь, что это эмоциональная, в первую очередь, зарядка. То есть цветы заряжают нас энергией, заряжают нас позитивом. Вот они дают нам улыбки, настроєння. Навіть взимку. Але це для тих, хто вміє квіти вирощувати і взимку, особливо ті, які квітнуть. Які функції виконують квіти, окрім, власне, естетичної? Бо ми почали з прекрасних, так би мовити, слів, емоцій, усмішки, кольори і так далі. Чи є якась практична біологічна функція у квіті? Як всі рослинні організми, квіти, по-перше, є одним із таких головних очисників повітря в місцях наших, особливо забруднених на сьогодні. Тому чим більше висаджується квітів, тим більш чистіше повітря в містах особливо. Звісно, що квіти – це естетика, це ландшафтний дизайн, да, це прикрашання домівок, це вертикальне озеленення може бути, озеленення тих ж самих же якихось стін. А от що то науково, ми, квіти якось – це окремий вид чи рід рослин? Чи це дуже умовна така на назва просто наша на позначення частини рослин, у яких яскравий... Більшість рослин є квітковими рослинами, да, і мають квітку, але не всі є якби декоративними. Тому от здебільшого от ці квітникові декоративні, які використовуються звичайними там аматорами чи нашими озеленювачами. Ми поговоримо про таку назву, як квіти. Да? Це не... Квіти можуть бути звичайні будь-польові квіти, так? Але тут мова ведеться саме про культурну, рослину, як тобто те, квіти що вже, загалом. До чого вже людина так, доклала руку. Так, бо квітне і яблуня, зрештою, та? І всі садові дерева, вони мають квіт тимчасовий якийсь. Добре, розповідь про деякі відомі виставки квітів далі у сюжеті, після чого продовжимо розмову. Прошу. Королівська виставка квітів у Великій Британії – одна зі знакових щорічних подій у світі флористичного мистецтва. Чимало британців каже, що без цього шоу не настає літо. Від 1912 року для створення експозиції використовують не лише садові рослини та квіти, але й дерева, каміння, скульптури. Виставку традиційно відвідує сама королева. Запашний і барвистий квітковий парад «Блюмен Корсо» в Голландії традиційно відбувається у квітні.
Фестиваль супроводжують костюмовані шоу, виступи танцюристів і концерти. А змайструвати казкового персонажа чи фігуру тварини може кожен охочий. У Києві ландшафтні виставки відбуваються із 1955 року. 83-го, коли відкрили співоче поле, тут почали проходити традиційні квіткові фестивалі. Це тисячі хризантем, тюльпанів та інших квітів, оригінальні композиції та рідкісні види квітів. Цьогорічна експозиція дістала досить незвичну, як для виставки квітів, назву – «Планета диких тварин». Вона дивує не лише тематикою, а й масштабом. Тут представлені композиції з квітів та декоративних рослин у вигляді крокодилів, черепах, слонів, страусів. Для створення цих фігур використали більше, ніж 500 тисяч квіток. Вочевидь, барвистий, яскравий квітник – це найкраща прикраса для, ну, якщо не для будь-якої, то для більшості територій. Яким має бути цей квітник? Чи питають у вас поради там, а Ларисо, скажіть, як мені краще, що тут посадити, щоб, не знаю, воно було в гармонії з будівлями, з ландшафтом загалом? Тобто це все якась спеціальна наука так само? Ну, його можна, собственно говоря, підвести під науку. З другої сторони... Тобто схеми є, так чи інакше? Є. Но чаще всего мы все-таки сталкиваемся с тем, что это все зависит от характера человека и от непосредственно места самой посадки. Да, можно сделать, допустим, белый сад. Да, вот мне говорят, белый сад. То есть подобрать цветы и растения, в окрасе которых, допустим, больше белого цвета. Некоторые просят клумбу, которая бы цвела все лето, весь сезон, так скажем. Условно тоже, в общем-то, можно постараться. Технично все можно сделать. Да, да. Больше все-таки смотрится на те условия, в которых будут расти эти цветы. То есть, насколько здесь, допустим, уместны те или другие, насколько, допустим, будет уход за ними. Потому что одно дело посадить, совсем другое дело. Ну, тобто вміння доглядати за цим всім. Уміння, оно, понимаете, как оно либо дано, либо нет. Если человеку дано, он делает это сам. Если не дано, тогда он нанимает садовника. Британці ви, мабуть, посперечалися, так, де, мабуть, чи не найбільше у світі садова культура. Можна навчитися. І професія садівника, ну, тобто це одна, мабуть, із професій, яка найбільше потрібна на ринку. Як вибирати квіти? Є якісь принципи загальні, які пояснені науково, чи все це на емоційному рівні? Є ще такі поняття квітникова мода, да? Вона нікуди не відходи, вона змінюється з часом. Приходять мода на якісь певні квіти. Да? Завжди люди хочуть чогось нового, чогось і більш яскравого, схиляються до якихось таких нових напрямків. Наприклад, якщо раніше ніхто не згадував там про якісь клумби із квітами, ну, з таким більш природнім стану, да, то зараз це є надзвичайно популярними, з різними травами, да, їх раніше не використовували. Це такий шматок дикої природи. Да, так, так, але раніше цього не було. Зараз це активно використовується. Раніше була популярність, наприклад, на такі багато, ну, всім відомі квіти, типу жоржини, гладіолуси, там, які вирощувалися всюди, селекція йшла активно цим шляхом. Але нас дійшов такий період, навіть, як російська мова, насищення, да, коли перенасичуються. Люди хочуть щось нового. І ось змінюється вектор, змінюється напрям, змінюється ця квітникова мода, і вона вже диктує розвиток того, які квіти підбирати для використання в озеленення. От ми зараз говоримо переважно ж про озеленення, да. Так, про квіти, які ростуть. Ми не говоримо зараз про квіти, які ми купуємо в кіосках і в квіткових магазинах, власне. Ну, да. Хоча це теж окрема тема, ми обов'язково це зачепимо. Але перед тим Марія має інформацію до теми нашої розмови. Прошу, Марія.
Вплив музики на квіти досліджували у багатьох країнах. Результати свідчать, що рослини реагують на звуки. Вони віддають перевагу спокійній, живій музиці. А найбільше їм подобається індійська музика, до якої вони просто тягнуться, як до сонця. Втім, музичний сеанс не має перевищувати 3 годин, бо після цього навіть найвишуканіші мелодії викликають у рослин роздратування. Ви вмикаєте своїм квітам музику? Ні, я її сама не дуже люблю. Тобто тільки живий музичний супровід? Якщо чесно, то да. Чи багато в наших містах квітів загалом? Тобто у нас є ботанічні сади, як у столиці, наприклад, люди щовесни чи в якісь періоди ходять дивитися, фотографуватися на тлі дерев чи квітів, але загалом чи багато квітів у місті? Якщо, допустим, брати тот же Київ, то надо сказать, что сейчас тенденция идет к увеличению. Очень много ярких клумб делается, вдоль дорог высаживаются. И с этим, в общем-то, ну, радует эта тенденция. Поменьше, допустим, города, села. Я все-таки должна отметить, что там еще пока нет этой культуры украшать двор цветами. У нас все еще идет такая тенденция на продажу. То есть, если выращиваются тюльпаны, то до тех пор, пока они цветут, потом головы срезали и луковицы на продажу. Искусство этой красоты, ну, пока еще не очень распространено. Хотя уже мы идем к этому. Ну, не знаю. От квіти біля приватних будівель, що стосується сіл і малих містечок, де є приватні будинки, ну, зрештою, від мальв та і тюльпанів, і ромашок, і чого завгодно. Ну, мені суб'єктивно здавалося, що це загалом частина культури. Ну, ви знаєте, чи це перебільшення? Ну, можливо, так, але є якась певна кореляція. Чим далі на захід, да, тим більше квітів у дворах. Ну, не знаю, можливо, це вплив такий більш такого західного. Є, звісно, винятки, це я не кажу, це ж загальна тенденція. А от уже на захід, от більше туди, на західну Україну, ми вже бачимо, коли парканів майже немає. Будівлі відкриті. Да, відкриті. І тому ось квітникове оформлення, воно набагато таке не більше, ніж... Та, а що це за от... Що це за історія з тим, у людини виникає бажання просто, щоб було гарно біля дому? Ну, це традиційно. І це традиційно для от саме для наших українських сел. Навіть звичайні польові квіти брали, висаджували біля своїх садів, не кажучи вже про рослини, про ті, які використовуються як сільськогосподарські культури, да, той же самий соняшник. Він використовувався як квітникове оформлення, чому би ні. То як декоративний елемент. Так. Що потрібно враховувати, аби створити оптимальні умови для квітів? От це може і поради для людей, які подивляться зараз програму і вирішать, хочу мати вдома квіти. І тут ми мусимо, мабуть, теж розділити місто і село, бо в місті в тебе немає цих квадратних метрів, а є... Ну да, желання, звісно, окружатися цвітами, в общем-то, більшості людей присущі. Поэтому, якщо... хотя бы подоконник, то человек уже как бы вазоны делает на балконах, это уже еще больше, кашпо вешается. Вот. Если же есть своя земля, то, естественно, хочется, конечно, теперь уже красоты. Но, опять же, надо сказать, что прежде чем садить цветы, надо все-таки иметь хотя бы малейшее представление о том, что для них надо. То есть это когда, где садить лучше, какая почва, как поливать, как обстригать, как подкармливать, потому что без этого они не будут радовать долго. Тобто все це так чи інакше пов'язано от із окультуренням, так? І з тим, що людина докладає зусиль для того, щоб ця краса існувала. Ну, да. Головне, щоб було бажання. Якщо у людей є бажання цим займатися, вона знайде ту інформацію про ці рослини, тому що дійсно, правда, колега каже, що потрібно багато знати про ці квіти. Ще потрібно знати, як вони розмножуються, да?
як вони зимують, тому що багато деякі квіти просто не зимують в наших умовах. Вони викопуються, мають, допустим, там той же самий гладіолус, він в нас не зимує. Да? Його треба обов'язково викопати. Жоржина, вона теж не зимує. Тому треба всі ці от тонкі біологічні подробиці знати обов'язково. Якщо хочеш, щоб мати якесь певне різноманіття, це треба просто займатися. Якби, чи, хоча б зараз багато інформації можна почерпнути з інтернету, так, є багато доступних груп, які там діляться своїми якимись своєю інформацією, своїми здобутками в цій галузі. Тому це не є проблемою. Про одне сучасне квіткове господарство дивіться далі у сюжеті. Прошу. Хто з нас не мріяв хоча б раз у житті пройтися квітучим полем? Здійснити цю мрію допомагає Світлана Усенко. Свою ділянку вона замість картоплі засаджує лавандою. У неї вже 12 тисяч кущиків. Жінка каже, що на цьому не зупиниться. Рік за роком я розмножувала. Моя мрія – 10 гектарів просто лаванди, бачите, на Україні. Та виявляється, що виростити лаванду на Київщині непросто. Тут добре приживається тільки один сорт. Французька восколисна, оце вона йде, морозостійка, більше вона в нас районірована. І у мене є ще один гібрид. Там два рядка гібрида є, що ви її подивитесь, вона дуже красива. Для ока, ну не для аромату. Я її держу для того, щоб люди зрівнювали, що є різні сорта. Світлана полюбила лаванду років зо 20 тому. Випадково познайомилася з жіночками з Криму, які вирощували ці квіти, і купила кілька кущиків розсади. Одна зима, друга зима, третя зима, лаванда пропадає. Не виходить кримську в нас приростити, в нас зовсім другий клімат. А оцю мені привезли із Сумської області дівчата, сказали, що вона типу, десь із Подмосков'я, але вона все одно була завезена і десь із Англії. Підібрати сорт – це лише початок. Якщо лаванду регулярно не прополювати, її заб'ють бур'яни. Так в южних районах, наприклад, Франція, там, навіть Крим, в них не так сорняк росте, як в нас. У нас гарний, жирний, так. Він її моментально буде вбивати. Через що тут дуже глас і глас надо за неї. Лаванда – це не просто квітка, якою можна милуватися. Вона має ще й чимало корисних властивостей. Я виготовляю ефірне масло, мило. Гідролат, дітей купати в лаванді. Мої діти викупані прямо з рождення в лаванді. Це спокій дитини, коли в траві лавандові купаєш дитя. Саше, наприклад, це постійний аромат. Лаванда, кажуть, 5 років пахне. Неправда, вона більше пахне. Вона довше зберігає свої ефірні оці качества, цей аромат. Дихаючи лавандою, це є сильний антисептик. Я вам хочу сказати, скільки років у мене лаванда. У мене в сім'ї простудних заболювань нема. А ще з лаванди можна готувати різноманітні кондитерські вироби. Кекси, торти і навіть шоколад. Це навіть не квітка, це якась взагалі легенда віків. Вона як жива якась істота, передається. Я задоволена, що вона в нас тут тепер є, на Україні вона росте. Українська лаванда, наша лаванда. Часто можна почути про певну терапію, так, терапевтичні властивості квітів. І, звісно, що тут є багато маніпуляцій, мабуть, що, мовляв, висадіть мою квітку і у вас там буде добре серце калатати, чи тиск знизиться, чи підвищиться. Та все ж, наскільки перебування весь час в середовищі квітів, воно впливає на людину, от, власне, з такої точки зору? Діло в тому, що якщо чоловік реагує на цвіти, ну, как по мне, любителю цветов, я могу, как на огонь, смотреть на них вечно. Знаете? Вот. А є люди, які і бояться квітів. Ні, ну є таке розуміння, як протипоказання квітів, тому що на сьогодні дуже що багато. Медичне? Ну, тут медично, багато алергії. Да. А квіти – це одні з таких рослин, які є алергенами. Лілії. Це основний такий... Так скажемо, а з ким радитися? З лікарями треба? Чи... Ну, це, по-перше, кожна людина знає свій організм. Ну, да? Да. І, в принципі, якщо десь вже стикалася з певними алергенами, вона ніколи їх, ці рослини в себе потім вирощувати не буде. То є ще другий аспект, крім алергії. Діло в тому, що частично, вірніше, є рослини, дуже красиві, але вони опасні. Чим? Они ядовитые, очень сильно ядовитые. Допустим, тот же аконит или та же наперстянка, которые являются источниками самых сильнейших ядов. О, а як ця отрута може, тобто як з нею людина може контактувати?
Вот вы предложили, вот вы посадили растение, а я прочитала в интернете, что оно, допустим, ядовитое или условно ядовитое. Что мы можем сказать, допустим, на этот момент? Не ешьте, Руслан. Не ешьте его в салате, понимаете? То есть, ну, не берите его, да, руки после этого необходимо мыть. Але це гарні квіти дуже, так, візуально. Це дуже красиві. Вони в наших умовах ростуть? Звісно. І в садах, і все те саме. Які теж контактують з цими квітами, може бути небезпека для них в першу чергу. Для тварин тих же самих теж можуть домохатні тварини там якось з ними чи з'їсти, чи що, і теж буде дуже такі можуть бути небезпечні ситуації. Тому все-таки об этом надо знати. Так. От краса, так би мовити, буває і небезпечною. Загалом рослини, які в українських наших умовах, а вони, мабуть, теж різняться від Карпат та до Харкова і там з півночі на південь, так само певні умови географічні суто. Це заслуга і українських науковців? Тобто, чи ми вивели якісь, ну от, власне, українські квіти в наших інститутах? Звісно, у нас є певні, знаєте, напрямки культури, які для України є якби пріоритетними, і є певні здобутки. Да? Ну, враховуючи, що наша установа одна із провідних в цій галузі, да, в галузі селекції квітникових рослин, то от із серед квітів я от вам можу сказати, які культури дійсно, що в нас є провідними в Україні. Це півонія. От наша, допустимо, колекція має статус національного надбання, і сорти створені в нашій установі відомі в світі. Це у нас на сьогодні надзвичайна є колекція айстри однорічної. Теж сорти її відомі в світі, і ті, що створені в Україні. Сорти жоджин свого часу були в озеленені Києва, брали перші місця не тільки на європейських виставках, але і за океаном навіть Японії були. Ну, в принципі, є такі певні культури, які в Україні вирощуються давно, на яких є... Які селекціоновані. Да, ми державна установа, ми установа Національної академії наук, да, і основне фінансування у нас іде від держави. Але на сьогодні, на жаль, в держави немає бачення щодо розвитку цієї галузі. От вона саме вигідна? Вона надзвичайно вигідна, але на сьогодні вигідніше закупити за кордоном, ніж розвивати своє. Да, тому що ну, на своєму дуже мало заробиш, да, на жаль. А от за кордоном можна щось гарно на цьому нагріти руки. Кілька да, етапів. Тому ми, от, виходить, що якби ми виробляємо, да, в нас є певні ресурси, є здобутки, які в принципі ми могли б розвивати і використовувати. Да, ось йшла мова про те, що мало, ну що квіти, як скільки квітів озеленення, да? Ну я теж скажу, що їх, да, вони є, але їх мало, їх асортимент збіднений. Асортимент зазвичай той, що закуповується за кордоном, береться насінням за кордоном, да, і привозиться сюди. Але є маса у нас установ, які могли б спокійно працювати на, от, на розвиток цього асортименту. Тобто ми б могли покривати запит власними, ну, ресурсами? Так, звісно, ми наукова установа, яка створює. Да, але в нас немає тих площ, немає тих виробничих потужностей, які б от збільшували все цей матеріал. Тому ось немає цього посередника. І якби раніше були посередники, були якісь госбдоговори і працювали, давали ці рослини, розмножували, були певні якісь такі розсадники для цього. А на сьогодні такий інтерес надзвичайно малий. А ви не інститут, звісно, що у вас ресурсів стільки немає. Але чи можна от в приватних умовах, в домашніх так само експериментувати із квітами? Які квіти ви вирощуєте найбільше? Давайте так. Із цвітущих це все-таки більше зараз гортензії, рози. А з другої сторони, це ті ж чорнобрівці. Вот, да, тому що вони дуже, так скажемо... Це ходова квітка така, да, так? Да. Чорнобривці? Ну, чорнобривці ходова, тому що вони дуже довго цвітуть. Да? І це довгий період цвітіння. І взагалі от однорічні рослини для озеленення одні з найкращих, тому що в них довгий період цвітіння, вони постійно... Але їх треба кожен рік пересаджувати. Так. Не знаю, допустимо, много ли людей, що, допустимо, лепестки чорнобривців можна використовувати в чай.
Вот. Опять же, они способствуют уменьшению вредителей. То есть, допустим, я использую их среди роз. Mm-hmm. Вот, тобто всякі комашки там, вони... Ну, не настільки, звісно, кардинально, але тим не менше. Ви вирощуєте квіти, власне, ті, які можна пересадити лише, чи і для і ті, які ми можемо обрізати в букетики? Загалом, як ставитись до цієї культури нашої квітку? Ну, це ринок величезний у світі і в Україні в тому числі. Ну, чому? Дивіться, якби більшість рослин, які вирощуються в квітникарстві, вони використовуються на зріз. І це нормальна практика, якби для більшості рослин це нормально. Правда, є такі рослини, для яких сам зріз може шкодити. Наприклад, от та ж сама півонія, про яку я казав, от, якщо її там дуже довгий робити зріз, то сама рослина потім ослаблює. Здебільшого рослина і зріз навпаки впливає тільки позитивно. На ту ж саму троянду він буде впливати тільки позитивно. Він, зрізаючи квітку, рослина ще більше створюється нових бутонів, і рослина краще цвіте. Ті ж самі там жоржини теж призводить зріз до гарних. Ну, а так це дуже позитивне явище. Да, у себе я не люблю срізати цвіти взагалі. Тобто у мене вдома не стоять фактично цвіти. Тобто я люблю смотреть на них тільки... Ростеш і рости. Да. Добре. Марія Рильська довідалася, що пов'язує одну популярну квітку зі зброєю. Прошу, Марія. Назва «гладіолус» була дана квітці письменником стародавнього Риму Плінієм Старшим у першому столітті нашої ери. Він звернув увагу на схожість квітки із зброєю гладіаторів – «гладіус». У перекладі з латині означає «меч». Нідерланди, вочевидь, лідер на ринку квітництва. Завдяки чому вдалося досягнути от такого рівня світового, насправді, і вирощування, і реалізації, і, мабуть, наукової складової, так? Бо без цього теж навряд чи. Ну і, власне, захоплення в хорошому сенсі ринку. Ну, по-перше, саме перше – це клімат. Звісно, тому що надзвичайно такий помірний клімат, який призвів до того, що більшість рослин нормально ростуть, да, для в них немає таких періодів яскравої, да, сильної посухи, які у нас, да, там немає такої високої інсоляції, тому більшість рослин нормально себе почуває. Це раз. По-друге, це історичні такі якісь певні моменти. Наприклад, ці от середньовіччя, коли був дуже популярний той ж самий тюльпан, да, почав набрав свою десь в кінці там. Ну там вже були всі ці фантастичні, да, коли історії. Там за одну цибулину того тюльпана можна було придбати півміста. Да, ну було таке, звісно. І тому ось оця воно вибудувалось така з тими сторіччями, це не десятиріччя, да, це сторіччями вибудувалось. Певний напрямок, і голландці зрозуміли, що ці рослини їм можуть приносити користь і фінансову якусь певну підтримку не тільки для там для, ну якби, а й для можна його як експортувати. Да, це стаття в бюджет, особливо щодо зрізаних квітів, то це, ну, мабуть, відсотків 50 ринку на сьогодні Нідерланди тримають. Хоча є багато країн, які той ж самий Південній Америці, які на сьогодні цю перебирають пальму перець на себе. От ви про погоду заговорили, а от в нас же ж є літо, зима, і вони бувають, ну, тобто, від мінус 20 там до плюс 30 і навіть іще більше. Взимку, квіти взимку, про це взагалі не йде мова, чи йде таке? Почему? Если, допустим, мы говорим о зиме, которая, допустим, была в позапрошлом году, есть такие цветы, которые, в общем-то, даже морозники, например, есть сорта, которые цветут в зиму, то есть где-то... Это вы говорите про улицу. Это улица, есть. Это улица, да. А есть, которые, допустим, самой ранней весной, то есть... Огромные красивые цветы, и снег им, собственно говоря, небольшой, откуда и название морозник, судя по всему. Опять же, луковичные,
Интересно было, интересно иногда наблюдать, хотя не очень, конечно, приятно, когда расцвели крокусы и ударили морозы, и выпал снег. Цветок стоит стеклянный, буквально вот... Замороженный. Да. Вышло солнце, лед растаял, и он продолжает цвести и радовать. Те же самые вот хризантемы бывают роки, коли цветуть майже до кінця грудня. Да? І коли немає, снігу, та ж сама троянда, да? Якщо немає морозів таких великих, то буває навіть ще й в січні місяці можна побачити квітки. Якщо це десь якась така територія біля якоїсь будинку, закрита, захищена, да, і не було ще таких значних морозів, тому все реально. Слово просить Марія Рильська. Прошу, Марія. 1751 року здатність квітів орієнтуватися в часі запропонував використати шведський вчений-натураліст Карл Ліней, який розробив концепцію квіткового годинника. Його циферблат мав складатися з кількох секторів, в кожному з яких росли квіти певного виду. Годинник досить точно з похибкою до півгодини визначав час, що в ті часи вважалося прийнятним. Ось тільки функціонував він лише у сонячну погоду. В похмурі дні деякі квіти взагалі не розкриваються. А ви даруєте взагалі зрізані квіти? Да. Живі? Даруєте? Просто вдома не ріжете нічого? Да. А що порадити тим, хто намагається вирощувати квіти? В першу чергу, самі прості, не требуючи особого уходу, це, звісно, луковичні. Це... те же гіацинти, крокуси, тюльпани, нарциси. Закопав у земельку і чекаєш, як картопля. Собственно говоря, да, можна і так сказати. То есть на каких-то несколько лет, безусловно, это самое. Вот. Те же, допустим, ландыши можно. Единственная проблема у них, что если уже завел ландыши, то их очень сложно вывести потом. Це конвалії. Да. Вони дуже розсіюються, так? Розмножуються, у них кореневище таке повзучі. Вони в Червоній книзі, чи ні? Ні, вони вже занесені, не були ніколи занесені. А що ж це за війна кожен рік із тим, що червонокнижні? Ну, в принципі, якби в природних умовах дійсно їх вони рідко зустрічаються, да. Але в умовах культури це одна з найпоширеніших. А якщо запит трохи вже складніший, так би мовити, що можна ще посадити? Головне, щоб було бажання. Головне – квіти любити, незалежно від того, скільки вони коштують. Добре. Дякую вам за участь у нашій програмі. І нагадую глядачам, що в студії сьогодні були Лариса Клебан та Юрій Буйдін. Колись, напевне, не було такої хати, біля якої би дбайлива господиня не влаштувала квітник. Квітами розмальовували печі та стіни, їх вишивали на рушниках і сорочках. Нині вони на клумбах і підвіконнях, у оранжереях і ландшафтних парках. Витончені, яскраві, тендітні, вони залишаються мовою любові і приносять у наш світ красу. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».